8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики відкривали вогонь 30 разів. Окрім гранатометів і кулеметів, застосовували бронетехніку і міномети. З важкого озброєння стріляли на Світлодарському та Маріупольському напрямках. Українські бійці мусили відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, знищили 3 бойовиків. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано 1 ворожу атаку. Нескорений духом. Учасник АТО Олександр Дармороз підірвався на міні і отримав тяжкі каліцтва, але знайшов у собі сили повернутися до життя. За тиждень разом з іншими ветеранами він братиме участь у марафоні морпіхів у Штатах. Усі подробиці розкажуть наші кореспонденти. Олександр Дармороз підірвався на міні у 2016-му при виконанні бойового завдання. Дістав безліч поранень, втратив ногу і зір. 2 роки лікувався у Штатах. Цієї весни повернувся на батьківщину. Разом з ними Ханна – собака-поводир, якого подарували бійцеві представники української діаспори. Треба жити поки що в темноті. Але цю темноту на сьогоднішній день я замічаю дуже рідко. Життя настільки насичене, настільки багато є справ, клопот. За місяць Олександр знову полетить до Америки. Там у передмісті Вашингтона змагатиметься у марафоні морпіхів. Це марафон морської піхоти, де будуть приймати участь близько 30 тисяч поранених та рідних загиблих. Ось, тобто це своєрідний марафон честі. Боєць вже кілька місяців інтенсивно тренується. Він дуже хоче показати, що він такий, як всі. Я, мама, я відчуваю, що йому буває важко, але він нам не показує це все. Готуватися до марафону допомагає тренер-партнер. На пробіжці він завжди поруч. Саш, скільки пробіг, які відчуття? Суперові, кілометр. Треба 10. Трошки страшно. Тренер результатами Олександра задоволений. Зараз задача – підняти функціональні можливості організму, адаптувати суглоби і м'язи до цієї роботи. А тоді вже можна замахнутися на марафон настоящий. Він молодець, він оптиміст. І перші досягнення у бійця вже є. Він зміг повернутися на службу у рідний полк. Сашко надалі. Зараз проходжу військову службу як офіцер, на посаді офіцера-психолога. Ми вже будемо підтримувати його тут на місці, душею ми будемо разом з ним. Я думаю, що нашу підтримку він за океаном почувствує. У жовтні на марафон морських піхотинців разом з Олександром поїдуть ще 9 ветеранів. Своїм прикладом вони сподіваються надихнути і підтримати побратимів на передовій. Магда Кривяс, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький. 21 кілограм наркотиків луганчанин намагався провести через кордони з Росією. Сталося це на Харківщині, на пункті пропуску Гоптівка. Службовий собака відреагував на паливний бак «Фольксвагена», який виїжджав з України. Прикордонники знайшли в ньому 68 целофанових пакунків із зіллям. Водія затримали і передали співробітникам СБУ. Масштабна пожежа у Києві. Минулого вечора на вулиці Ясногородській, неподалік станції метро «Сирець», загорівся верхній поверх і покрівля у недобудованій 5-поверховій споруді. Вогонь охопив 800 квадратних метрів будівлі. На місці працювали понад 20 машин рятувальників. За даними ДСНС, полум'я вдалося приборкати за 2 години. Постраждалих немає. Незаконні вирубування в Україні сягнули масштабів екологічної катастрофи. Нелегально знищують сотні гектарів, вивозять тисячі кубометрів лісу. При цьому покараних одиниці. Чому? Про зелену корупцію в матеріалі наших кореспондентів. От украли, спиляли такий ліс і от таке оставили. Ні уборки, ні посадки, нічого. На цих кадрах результати господарювання в Людвіковському лісництві. Це вже ми у Верховинському районі. Ось таким чином вирубують наші Карпати. Очевидно, що керівники Держлісгоспу, прокуратури скажуть, що це все законно. Корупційна схема у лісовій галузі добре налагоджена. Одні рубають, інші покривають. І всі при грошах. Розкрити її деталі нам допоміг один із лісничих. Показувати своє обличчя на камеру чоловік боїться. Оцим користуються такі от нечисті на руку ревізори ці окола, і вони, значить, представляють отак от такий прайс. Маєте от стільки штрафу, от маєте стільки тисяч, хочете, а не ще от платіть на кишеню.
Ну і так, виходить десяток раз менше, тому що там виходить, може вийти 500 тисяч, 600 тисяч, там боже, які суми, астрономічні суми, які взагалі нереально комусь заплатити. Тому щоб не мати ніякої відповідальності кримінальної і так далі, то просто змушені працівники лісу йти на таку справу, як хабар. За словами лісничого, схема налагоджена і працює як швейцарський годинник. У нашому лісгоспі це десь 50 тисяч було, 70 тисяч. Ні, гривень. Порахуйте, стільки лісництва, помножте на цю суму. Ці гроші тут збираються з лісників, відповідно вони покривають. Не дуже чесними, скажімо, такими способами мусять прикривати. Знову ж, просто рубається лишній ліс, який не мав би рубатися. У травні цього року в Івано-Франківську при отриманні хабара затримали одного з чиновників екологічного контролю Держекоінспекції області. 7 тисяч доларів контролеру приніс один із лісничих Балехівського лісгоспу. Нібито за те, щоб його ділянку виключили зі списку перевірки. У місцевому управлінні СБУ кажуть, чиновник поставив справу на потік. Було виявлено факти, які свідчать про те, що він налагодив схему із отримання неправомірної вигоди із посадових осіб лісових господарств. За хабарі йому загрожувало до 12 років в'язниці, але поки справа дійшла до суду, статтю перекваліфікували на зловживання впливом. Водночас у прокуратурі каже, що про систематичні хабарі чиновника їм нічого не відомо. Його відсторонили від посади до рішення суду. Наразі він перебуває на волі завдяки внесеній заставі майже у 300 тисяч гривень. Магда Кривя, Жан Дучак, Зіновій Автинас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Двоє людей постраждали внаслідок стрілянини у центрі Брюсселя. Один чоловік поранений у ногу, іншого травмувало уламками. Це сталося біля бару на вулиці Делакруа-де-Фер. За словами поліції, у конфлікті брали участь близько 6 людей. Затримати зловмисників одразу не вдалося. Вони втекли на автомобілі. Поліція опитує свідків і шукає зараз підозрюваних. Щонайменше 28 людей загинули у Зімбабве від холери. Епідемію там зафіксували 1.5 тижня тому. За цей час кількість хворих перевищила 5 тисяч. У столиці Хараре оголосили надзвичайний стан. В уряді заявили, що ситуація під контролем, налагоджено постачання чистої питної води, щоб місцеві не використовували воду із заражених джерел. Тим часом у вітчизняному МЗС радять українцям утриматися від поїздок у Зімбабве до поліпшення ситуації зі спалахом недуги. У Парижі напередодні перекрили головні вулиці міста. Так відзначили день без машин. З 9 до 16 години автомобілям заборонили їздити вулицями, які ведуть до Єлисейських полів. Туристичним центром французької столиці могли пересуватися лише пішоходи та екологічно безпечний транспорт. День без машин спрямований на боротьбу зі шкідливими викидами. Моделінг – справа не лише для молодих. Відкриття тижня моди у Лондоні відзначилося новою цікавинкою. Подіум підкорюють літні красуні. Чому дизайнери дедалі частіше працюють з жінками у віці? Про це у нашому сюжеті. Європейці відкидають усталені стереотипи про старість. Червоні доріжки і подіуми продовжують підкорювати жінки у віці. Новий тиждень моди у Лондоні незаперечно це довів. Британська дизайнерка Еліс Темперлі продемонструвала нову колекцію, моделями для якої стали літні жінки. Вони дефілювали поруч зі своїми молодшими колегами. Таким чином дизайнерка хотіла показати – мода і стиль не мають віку. Чому дизайнери неодмінно запрошують молодих моделей демонструвати одяг, який молодь найімовірніше все одно не купить? Я вважаю це безглуздям. Моделі мають бути різного віку. Це ж смішно бачити, як ще одне дівчисько дефілює у сукнях для зрілих жінок, вдаючи із себе 40-річну. Дизайнери ж розуміють, що шиють для старших, тож нехай покажуть це на подіумі. Дизайнерка продемонструвала різноманітність не лише у віці. Подіумом продефілювали вагітна жінка, акторка, яка виграла премію БАФТА, та навіть власна матір дизайнерки. Еліс стверджує, ця колекція для неї особлива. Ми демонструємо літню колекцію востаннє, просто як виняток. Я хотіла зробити щось особливе, незвичне для себе і передусім більш людяне. Цей одяг більш індивідуальний, аніж мої попередні роботи. Моделі у віці вже не вперше дефілюють англійськими подіумами. Лондон і Нью-Йорк – головні конкуренти у світі моди. У 2017-му американські дизайнери випустили на подіум моделей плюс сайз. Англійці відповіли, запросивши літніх жінок. Однак зараз фешн-кордон між Америкою і Великою Британією стирається, а не юних моделей запрошують дедалі більше знаменитих брендів. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі все. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.